On Sundays, every Sunday. По неділях. James visits his grandparents on Sundays. Джеймс відвідує своїх дідуся і бабусю кожної неділі. Anne goes for a walk with her friends every Sunday. Енн ходить на прогулянку із друзями кожної неділі. Linda doesn't go to work on Sundays. Лінда не ходить на роботу по неділях. Matthew doesn't go to his office every Sunday. Меттью не ходить до свого офісу кожної неділі. What do you do on Sundays? Що ти робиш кожної неділі?